присяги курсантів набору 2016 року Вища школа. Ректор генерал майор Шендеру. Здравствуйте, товариші прикордонники! Бажаю здоров'я, товариш генерал Лука! Вітаю вас з прийняттям військової присяги на вірність народу України! Слово має голова Державної прикордонної служби України, доктор військових наук, генерал-полковник Віктор Назаренко. Щиро вітаю курсантів, вітаю всіх присутніх зі святом військової присяги. Товариші першокурсники, цей день є для вас та і для нас. Він є дуже особливим і пам'ятним, адже ви присягаєте вперше і назавжди на вірність українському народові та клянетеся захищати рідну землю. Прикордонник з одного боку – це професія, але з іншого – це стан душі. І коли наші душі б'ються в камертон, ми спроможні захистити рідну землю, відновити неконтрольовану ділянку і забезпечити впливом 7 тисяч кілометрів державного кордону України. Впливом позитивним, впливом спрямованим на захист політичних, економічних і військових інтересів держави. На сьогодні 417 наших військових службовців, на жаль, поранені. Вони поранені в боях за незалежність нашої батьківщини. Загинуло 67 охоронців державного кордону. Прошу їх світлу пам'ять вшанувати хвилиною мовчання. Глине кача одесині. Мамко ж моя, не лайми. Дії особового складу продемонстровані під час проведення 24 серпня 2016 року параду військ у місті Києві з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Нагороджується Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Першими крокують курсанти факультету охорони та захисту державного кордону. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника факультету полковник Олександр Адамчук. У цьому році факультет прийняв до своїх лав 99 курсантів. З них 4 військовослужбовця, 6 виконували визначені завдання, протистояли агресії та провокаціям зі сторони терористів на східному кордоні. На вірність українському народові присягнуло 84 юнака. До трибуни наближається навчання.